Взагалі вже ніяка тут дорога. 8 кілометрів бездоріжжя. Дорога проходить з Криничок до села Новопушкарівка та далі до Яблуневого. Жителі твердять, десятки років не бачили ані капітального, ані ямкового ремонту. Це просто мучення, а не дорога. Всі одні обіцяють і більше нічого не роблять. Аварійна дорога – перешкода для декількох сотень місцевих, яким щодня доводиться їздити в район на роботу, а фермерам виїжджати на поля. Шкільний автобус не їздить, рейсовий не їздить, продукти відмовляються возити у магазин. Вона веде через Красну Іванівку, в Яблуневе вона йде. В нас одна дорога, якою тільки можна тут виїхати. Найпроблемніша ділянка цієї дороги – це гребля. Глибокі ями вздовж всього покриття, до того ж тут взагалі відсутні відбійники, через що машини буквально вилітають на узбіччя. А оце ж машина була тут, чи воно боком до цього та знесло її, потім спускалася чи щось. Оце ж було. Ось ж ями не проїдеш, як ти там тільки ходові робиш. І оце ж тут, а там далі було, машина злетіла. Та найбільше люди хвилюються, що цю греблю взагалі з часом може розмити. Блага цим деревам, які стоячі, якось держиться гребля. Якщо б не було цих дерев, вона б вже давно повністю. Вона вже розлізлася повністю. Ями вздовж всієї дороги ведуть аж до села Яблуневого. Ось яма одна, ось промило туди його. Тут теж живуть люди. Ніхто на це не обращає увагу, ніхто на дороги не їде нам ні ремонтувати. У Криничанській громаді запевняють, дорога не в них на балансі, тож гроші виділяти на її ремонт не можуть. Ми, на жаль, не можемо туди вкладати свої кошти. Це дорога обласного значення, і держобладміністрація буде цим питанням займатися. Але я можу сказати, що на найближчу сесію виноситься питання виділення порядка 400 тисяч гривень на закупівлю посипного матеріалу. Аби провести в громаді ямковий ремонт. Утім, глобально це ситуацію не змінить. І невідомо, чи зроблять аварійну дорогу саме в Новопушкарівці. Про це мають повідомити у відповідному департаменті обласної адміністрації. Ми спрямували туди запит і чекаємо на відповідь влади. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.